Представтесь, будь ласка, як вас звати? Хто ви такі є? Представтесь, будь ласка. Хто ви такі є? Звідки ви прийшли? Хто ви такі є? Представтесь, будь ласка, ви теж представник міської влади. Скажіть, ви ж перед народом ніхто обов'язково. Вам не соромно забирати стадіони в людей, дітей? Будеш викладати морди, щоб не світила. Оцей знімав, оцей знімав, оцей знімав. А він на що знімав?